Що робити, якщо ваші права порушено? Вам не виплачують зарплату. Є потреба захищати права як споживача, вирішувати сімейний спір або ваші права порушує певний нормативний акт чи документ. Громадяни України можуть звертатися до суду за захистом своїх порушених, невизнаних чи оспорюваних прав у порядку цивільного чи адміністративного судочинства. Здійснюючи правосуддя, суд захищає права, свободи та інтереси фізичних осіб, права та інтереси юридичних осіб, державні та суспільні інтереси у спосіб, визначений законами України. Суди розглядають у порядку цивільного судочинства справи, що виникають з таких правовідносин – цивільних, земельних, трудових, сімейних, житлових, інших правовідносин, вимоги щодо реєстрації майна та майнових прав, інших реєстраційних дій, якщо такі вимоги є похідними від спору щодо такого майна або майнових прав, якщо цей спір підлягає розгляду в місцевому загальному суді і переданий на його розгляд за такими вимогами. Способами захисту цивільних прав та інтересів можуть бути визнання права, визнання правочину недійсним, припинення дії, яка порушує право, відновлення становища, яке існувало до порушення, примусове виконання обов'язку в натурі, зміна правовідношення, припинення правовідношення, відшкодування збитків та інші способи відшкодування майнової шкоди, відшкодування моральної немайнової шкоди, визнання незаконними рішення, дій чи бездіяльності органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування їхніх посадових і службових осіб. Суд може захистити цивільне право або інтерес іншим способом, що встановлений договором або законом, чи судом у визначених законом випадках. Кожна особа має право звернутися до адміністративного суду, якщо вважає, що рішенням, дією або бездіяльністю суб'єкта владних повноважень порушені її права, свободи або інтереси і просити про їх захист. З яких питань можливе звернення до адміністративного суду? Наприклад, ваші права порушує норма певного наказу, рішення або постанови. У такому випадку можна звертатись щодо визнання протиправним та нечинним нормативно-правового акта чи окремих його положень. До суду варто звертатись і, якщо є потреба визнання, протиправними та скасування індивідуального акта чи окремих його положень, дій суб'єкта владних повноважень, протиправними та зобов'язання утриматись від вчинення певних дій. Бездіяльність суб'єкта владних повноважень протиправною та зобов'язання вчинити певні дії. Встановлення наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень. Прийняття судом одного з рішень щодо стягнення з відповідача суб'єкта владних повноважень коштів на відшкодування шкоди, заподіяної його протиправними рішеннями, дією або бездіяльністю. Якщо ви потребуєте поради, допомоги у складанні непроцесуальних документів, звертайтесь до Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На такі послуги мають право усі.